займатися фізичними вправами та не загартовуватись, все одно, щоб будувати міцну фортецю, то під час бою забути закрити вхідні ворота. Чи загартовують свій організм миколаївці? Я колись спробувала, але то такий метод потрібно регулярно робити. А що саме ви робили? Обливання холодною водою. А підкажіть, як це взагалі робити? Ну, обливатися холодною водою. Зальчик, пробіжечки, так, да, таке. Я займаюся системою йоги і слегка обливаюсь водою. Кожне утро виходжу на балкон покурити в трусах. Я вважаю, саме найкраще загартовування – це кілька разів переболіти, виробляється імунітет і вперед. Как все нормальные люди. Как все нормальные люди? Ну, нормальные люди занимаются утром зарядкой, ага. Вовремя кушают, вовремя ложатся спать, спят сколько положено. І все в порядку, не треба ніяких лікарств. Михайло Шелест, президент Миколаївської обласної федерації «Червоний дракон». Згартовуватись розпочав під час тренувань. Це зміцнило його організм та допомогло у спорті. Методи, способи і некоторые действия, некоторые методики повышения иммунной системы организма, повышения сопротивляемости организма окружающей среде, это повышение самочувствия и повышение здоровья. Кожен знає, що загартовування позитивно впливає як профілактичний метод. Проте який механізм дії цього процесу в організмі? Повышается сопротивляемость иммунной системы к внешним факторам внешней окружающей среды, такие как мороз, резкие перепады температуры, дождь, снег и прочее. Загартовування выступает в роли щита. Тож, с чего его розпочати? Если не хотите купаться в речке, продолжайте тех же самых заниматься закаливанием дома. То есть вода не горячая, как это привыкли, прямо кипяток льет, а вы там сидите в том душе, отсюда, собственно, целлюлит у девушек. Тож, просто змінивши температуру води, ви зможете налаштувати свій організм боротися з вірусними інфекціями, а також з такою небажаною для всіх дівчат – апельсиновою кіркою. Від захворювання не застрахований ніхто. Проте, займаючись простими методами профілактики та загартовування, ви бережете себе та своїх близьких.